Третя неділя червня – День медичного працівника. Свято встановили в Україні, цитую, на підтримку ініціативи працівників установ і закладів охорони здоров'я. Згідно із указом президента України від 3 червня 1994 року. Команда Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова святкувати починає вже зараз. Але мова не про урочисті збори чи застілля. У закладі є свої традиції, одна з яких – велопробіг. Про це розповів заступник головного лікаря Олександр Толубаєв у програмі «Пані та панове» на 9 каналі. Вона вийде в ефір ближче до професійного свята. А зараз фрагмент саме про спортивні заходи, які влаштовують медики. Зараз наближається День медичного працівника, і у нас є традиційний велопробіг, спортивні заходи, які проводять молоді лікарі, на чолі з головним лікарем. І завтра, 16 червня, ми, власне, в такий наш традиційний велопробіг від лікарні Мечникова на Монастирський остров влаштовуємо. Будуть спортивні заходи, футбол, волейбол, водні види спорту. Це все необхідно, це є певний тімбілдинг, це є залучення до здорового образу життя. Це не пусті слова, тобто у нас дуже багато лікарів, власне, бігають зранку або ввечері, слідкують за своєю масою тіла, їздять на роботу на велосипеді. Ну, за цим дуже класно спостерігати, коли вони не йдуть на курілку після роботи, а коли вони після роботи перевдягся в шорти, сів на ровер і поїхав додому. Нормально.